Є знижки на пастилки Ісландіка. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Екс-президент Чилі Себастьян Піньєра загинув в авіатрощі. Його гелікоптер впав в озеро неподалік міста Лагоранко. Як повідомляє Reuters, окрім 74-річного Піньєри, на борту перебували ще троє людей. Але вони вижили та змогли самостійно дістатися берега. Інсайдери видання твердять, вертольотом найімовірніше керував сам екс-президент. Він часто робив це. Себастьян Піньєра був президентом Чилі протягом двох термінів – з 2010 по 2018 роки. Та був одним із найбагатших у країні. Його статки Forbes оцінює у 2,7 мільярди доларів. Швеція оголосила, що закриває розслідування підриву Північного потоку. Справу продовжить Німеччина. Прес-служба шведської прокуратури повідомила, основна мета розслідування полягала в тому, щоб встановити, чи були причетні до вибухів шведські громадяни та чи використовувалася для диверсії шведська територія. Доказів цього слідчі не виявили, тож розслідування зупиняють через відсутність юрисдикції. За словами шведського прокурора Маца Люнквіста, країна співпрацює у розслідуванні підриву Північного потоку з кількома іншими країнами. Зокрема, передали матеріали, що можуть слугувати доказами Німеччині, де розслідування справи триває. Вибухи у трубопроводах «Північний потік-1» і «Північний потік-2», що пролягають на дні Балтійського моря від Росії до Німеччини, сталися 26 вересня 2022 року. Обидва газопроводи в цей час не працювали, але були заповнені технічним газом, що спричинило його масові витоки. В Австралії працівникам дозволять ігнорувати дзвінки від начальства у неробочий час. Роботодавцям, які порушуватимуть це правило, загрожуватимуть штрафи. Про це пише видання Reuters. Право ігнорувати дзвінки від боса в неробочий час – це частина низки змін до законодавства про трудові відносини, запропонованих урядом країни. Схожі правила вже діють у Франції, Іспанії та інших країнах Євросоюзу. Також в Австралії планують заборонити працювати понаднормово, без оплати. У такий спосіб в країні хочуть допомогти працівникам відновити баланс між роботою та особистим життям. Утім, деякі політики та роботодавці проти таких змін. Мовляв, це підірве рух до гнучкого графіку роботи та вплине на конкурентоспроможність.